У Виноградові відбулася сесія міської ради. Депутати розглянули понад 100 питань. Стосуються вони виплат, зарплат освітянам, ремонту доріг, медичні та соціальні проблеми. Мене також хочу подати депутатський запит з приводу ситуації, яка виникла по вулиці Борканюка. Значить, вдячні Виноградівській міській раді, яка в свій час рішення виконкому задовольнила наше клопотання мешканців цієї вулиці, встановили обмежуючі заборонні знаки, а саме обмеження швидкісного режиму. І інший знак, який поставлений на вулиці Лікарняна, при в'їзді на вулиці Борканюка з вулиці Миру і всіх інших, щодо обмеження руху вагових транспортних засобів, вага яких може бути більше, ніж 3,5 тонни. Однак дане рішення і дані дорожні знаки систематично не виконуються. У 2019 році ми почали писати відповідні скарги у поліцію, тому що ці саме працівники поліції повинні здійснювати контроль і виписувати відповідні штрафи. У 2020 році ми зверталися, і у 2021 році я вже будучи депутатом, також звертався до депутатських звернень, розмовляв з начальником поліції. Однак патрулювання жодного разу не здійснювалося. Я так звернення можу направити відповідно вже яким чином я обґрунтовую свої дії апарату міської ради. Прошу підтримати мій депутатський запит щодо звернення до головного управління Національної поліції Закарпатської області щодо вивчення причин нереагування на скарги і депутатські звернення мешканців і депутатів, і просимо відповідно здійснити таке патрулювання. Шановний голово, ми хочемо зробити звернення. До нас, як до депутатів, звертається велика кількість працівників освітніх закладів з проханням не зменшувати заробітну плату в період дії червоної зони. Ми просимо вас і колег розглянути таку можливість, іди суспільно шукати кошти, щоб покрити той дефіцит, і врахувати і дати нашу пропозицію. Все ж таки не скорочувати до 2/3 заробітної плати в період дії карантину. Сьогодні обговорювалися досить важливі питання, адже сесії міської ради досить давно не було. Питання стосувалися і бюджету, питання стосувалося і по оплаті праці. Також сьогодні від нашої групи депутатів ми звернулися до колег, до міського голови, про те, щоб все ж таки не скорочувати виплату заробітної плати працівникам освітньої галузі. Дуже приємно, що нас підтримали, враховуючи при тому дефіциті бюджету, який ми маємо, і тих недостатніх коштів, але було прийнято рішення, що ми все ж таки їх будемо шукати, але залишити без уваги працівників ми не маємо морального права. Робота депутатів упродовж засідання була злагодженою. Всі важливі рішення вдалося прийняти. Наразі із настанням сприятливих погодних умов в місті почали ремонтувати дороги. Увагу акцентують на проблемних ділянках. Було розглянуто і прийнято ряд важливих питань, які стосувалися по ремонту доріг, по різні такі питання життєдіяльності міста. Дуже приємно і радує, що колегами нашими і взагалі всім депутатським корпусом була сьогодні конструктивна робота. Говорила на сесії і про карантин. Депутати підготували звернення щодо відновлення роботи непродовольчих точок продажу у цей період. Також ми звернулися із зверненням, щоб нам надали змогу все ж таки відновити роботу ринків, роботу на відкритих місцях непродовольчих товарів. Тобто ми розуміємо стан і ситуацію, в якій зараз опинилися мешканці Виноградівської ТГ. Я думаю, не тільки мешканці Виноградівської ТГ, а й взагалом. І ми підготували відповідне звернення, щоб все ж таки надати дозвіл і змогу їм продовжити роботу на відкритих територіях. Загалом робота сесії була результативною. Депутати дійшли згоди у всіх питаннях.